Вітаю на Суспільному. Ми сьогодні у Кременці на території свята Миколаївського собору. Нещодавно тут вперше майже за 200 років відбулось богослужіння українською мовою. І сьогодні ми поспілкуємось із виконувачем обов'язків директора Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника Василем Ільчишином. Вітаю, Василю. Розкажіть про те, яка зараз ситуація із пам'яткою, як працюєте і що тут зараз відбувається? Зараз ситуація з пам'яткою наступним чином. Ми вже завершили інвентаризацію собору, келії, дзвіниці. Тобто все майно, яке тут знаходиться, воно є проінвентаризовано. Зараз складаємо ще плюс акт технічного стану самих споруд, тобто будівель, в якому вони стані. А все внутрішнє майно, тобто рухоме майно, як ці ікони, утвар, яка залишилась в храмі, ми вже склали списки, проінвентаризували і вже знаємо, що є, чого немає. Які зараз результати інвентаризації? Інвентаризація проведена за кількома пунктами, тобто по тих предметах, які є складовою пам'ятки. Це як іконостас і інші складові, ікони, які ми тут бачимо, їхній технічний стан. Тобто, як бачимо на тих іконах, які залишились, які є самі цінні у цьому храмі, які були ще першочергово. Це ікона Онуфрія 18 століття, копія ікони Богородиці Почаївської, теж 18 століття коронована. Вони в такому незадовільному стані. Тут добре видно по цій іконі, що вона відлущена, потріскана, бракує елементів якихось. І зараз з цих ікон є отут перед нами 4 і інші. Ми над ними працюємо, складаємо комплексну програму, щоб надалі провести реставрацію, консервацію їх і відновлення, бо в такому стані вони не можуть тут зберігатися. Вони в незадовільному стані, тому що останній користувач погано про них дбав. Чи, можливо, просто з 18 століття вже погано збереглися? Ну, звісно, вони з 18 століття, вони в ідеальному стані не можуть бути, так? Але є банальний якийсь метод догляду і якихось консерваційних робіт. А тут цих ікон взагалі консерваційні і реставраційні роботи не торкалися останнім користувачем, тобто вони їх не доглядали, скажімо так, належним чином, якби мало бути це проведено. І в результаті ікони почали розтріскуватись, відлущуватись. Це є просто банальний недогляд і халатність з боку останніх користувачів. А яка цінність цих ікон саме, і чи є в нас майстри, які здатні грамотно це відреставрувати? Звичайно, вони якусь мають цінність таку матеріальну, так, грошову, але вони з точки зору мистецтва і історії, вони є безцінними, вони є складовою храму, вони тут були з покон віків. Зараз ми працюємо, складаємо програму із Національним реставраційним центром, філія якого є в Києві, і вже з київськими майстрами, художниками-реставраторами. Ми працюємо над тим, щоб розробити комплексну програму. І тут біля собору ми облаштовуємо приміщення під майстерню. І вже з наступного року хочемо запустити програму, щоб тут на місці, не вивозячи у Львів чи в Київ ці ікони, тут на місці займатися якраз їх реставрацією і консервацією. Це така звична процедура, що на місці реставрують, чи зазвичай кудись перевозять? Є речі, які перевозять, а є можна і на місці. Ну, музеї, як правило, бо це є не класичний музей, так, який має якісь відповідні приміщення, обладнання, фондосховища. Це є, по-перше, заповідник, і плюс це є сакральна пам'ятка. Звісно, можливо вивезти, так, але це транспортні затрати, це супровідні документи, це страхівка. Багато-багато простіше запросити реставраторів сюди, дати їм всі умови для того, щоб вони тут зробили оці роботи. І це буде простіше. А скільки потрібно грошей на те, щоб провести реставрацію, і чи є гроші, і хто їх має давати? Ми розглядаємо кілька варіантів. Це можна зробити за рахунок державних програм, а можна і через грантові програми зробити. Зараз ми працюємо над комплексною програмою на написання гранту, щоб отримати кошти на реставрацію тих ікон. А скільки приблизно потрібно? Ну, я думаю, не менше, ніж 500 000.
гривень. У нас є багато тут ікон, які потребують. Окрім тих, що тут є, можна включити і інші, бо це такий процес довгий і дороговартісний. Бо це є дерево, є поліхромія, є позолота, бачите на іконах, це і позолоту треба відновлювати, треба пізніші нашарування фарб знімати оригінальними матеріалами відновлювати. І плюс консерваційні речі вони дорого вартують. Розкажіть трішки про історію цього собору і як, власне, він потрапив до російської церкви. Ой, собор був побудований як костел на початку 16 століття. Тобто, ну, десь середина 16 століття Бона Сфорца, яка жила в Кракові, сама вона була італійка, але дружина польського короля Сигізмунда І. Вона дала кошти на будівництво цього костелу. Це був костел францисканців. Пізніше вже цей костел розбудувався у собору у 18 столітті. Бачите, оці бокові нефи. Ось ця і ця, вони були добудовані у 18 столітті. Це все територія була Речі Посполитої. Російської імперії тоді ще не було. Але після трьох поділів Польщі Речі Посполитої в кінці 18 століття територія Волині і іншої частини України, скажімо, яка була в складі Речі Посполитої, відійшла до Російської імперії. І, відповідно, почались утиски вже католицького, римо-католицького, греко-католицького населення. Потім відбулось виселення греко-католиків і римо-католиків з їхніх храмів. Це із Миколаївського собору оцього. На той момент це був костел, і з лаври так само було виселені ченці-василяни. І тоді вже в 1832 році, якраз на свято Миколая, 6 грудня, відбулося перше російське богослужіння в цьому храмі і переосвячення його на Миколаївський собор. Майже 200 років тому відбулася служба російською мовою якраз на Миколая. І символічно, що знову цього року на Миколая була служба українською мовою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Чи можете це назвати такою невеликою перемогою для нас? Це було дуже знаково якраз, бо окупація росіянами собору саме відбулася на свято Миколая 6 грудня 1832 року. І перша служба вже українська відбулася у 2023 році, ось нещодавно 6 грудня. Це майже 200 років, якщо точніше, то 191 рік. Цей собор був під, скажімо, окупацією росіян Московського патріархату. Як довго йшли до того, саме заповідник як працював заради того, щоб повернути цей храм українській церкві? Ну, юридично оці вся процедура зайняла менше ніж рік часу. Ми, власне, спілкувалися з вашим заступником, який розповів нам трішки юридичних деталей. Згідно умов договору, який був заключений на основі постанови, вони були повинні у зв'язку з закінченням строку повернути дану пам'ятку архітектури назад в заповідник, так як він є уповноважений власником майна Міністерства культури та інформаційної політики на праві оперативного управління. Заповідник був змушений звернутися до суду за захистом своїх прав, тобто подали віддикаційний позов про повернення майна з чужого користування у зв'язку з закінченням строку дії договору. Надалі, за рішеннями судами першої інстанції, тобто господарського суду Тернопільської області, було зобов'язано повернути Миколаївський собор з келями, тобто пам'ятку архітектури національного значення, назад у заповідник. Подали вони апеляційну скаргу, однак Західний апеляційно-господарський суд залишив в силі рішення першої інстанції. І з цими ж висновками релігійна громада не погодилась і подала касаційну скаргу. Однак Верховний суд їхню касаційну скаргу 4 грудня не задоволив і залишив в силі всі ті, скажімо так, висновки, які були ухвалені і встановлені судами попередніх інстанцій. Надіслано на лист прохання повернути добровільно це майно на підставі рішення суду.
Однак релігійна громада добровільно це не бажала виконувати, вона ігнорувала наші листи. У зв'язку з чим ми надалі звернулися в державну виконавчу службу, щоб вони виконали це рішення примусово. У зв'язку з чим державні виконавці 30 листопада і здійснили повернення цього майна в примусовому порядку. Але навіть після того, як російська церква покинула це місце, є певні наслідки. Тобто дещо вони забрали з собою, знаю. Так, ми, власне, якраз зараз завершили інвентаризацію майна, ось цього рухомого. І ми стоїмо у цій бічній каплиці, це ще називається права нефа. І тут якраз видно, що бракує, саме тут помітно, в цьому храмі, що бракує два кіоти і ікони, які вони перед виселенням вони вивезли з цього храму. Ну, звісно, там більше речей вивезли, але саме у цій каплиці стояло два отаких дерев'яних кіоти великих. І отут стояла ікона Бельської, і один великий такий дерев'яний кіот 19 століття з іконою Юрія Змієборця. Чи є якась можливість повернути ці речі? Ми будемо намагатися це законним, скажімо, юридичним шляхом добиватися, аби попередній користувач цим собором повернув незаконно забрані предмети з цього храму. Бо це є твори мистецтва, вони є невід'ємною складовою цього храму, і ми розпочнемо процес повернення, зобов'язання, точніше, їх до повернення цих предметів. Що зараз із храмом? Тобто він вже має свого настоятеля, так? Він вже повністю працює як український храм? Ще офіційно в договір наступної оренди, так? З новою парафією якраз в процесі роботи, але вже зараз на грудень місяць нова парафія подала графік богослужінь, і ми через Міністерство культури, оскільки це є об'єкт Міністерства культури, ми погодили цей графік і надали дозвіл на богослужіння в святкові і вихідні дні до кінця року. Ось, а вже з наступного року будемо відповідно такий самий графік погоджувати богослужіння. Скільки заповідник зараз має отаких пам'яток і що зараз із ними? Заповідник має отут через площу Преображенський собор, жіночий монастир Богоявленський, який ще зараз, по якому йдуть судові процеси, плюс Почаївський комплекс споруд Почаївської лаври, не забуваємо. Які зараз маєте плани в заповіднику от на 24-й рік? У нас є великі плани, бо цей собор, він з великою історією. Він насичений і матеріальними такими цікавими речами, предметами. Тут можна взагалі окремий туристичний маршрут пропонувати по собору, по комплексу споруд, бо окрім собору є ще келії, дзвіниця. На дзвіниці є чудова оглядова площадка, де відкривається гарна панорама на місто. Але необхідно привести до порядку технічний стан будівлі, відремонтувати сходи, щоб туристам було безпечно туди підніматися. І ми якраз на 24-й рік плануємо в цьому напрямку і працювати. Тобто це відкриття нових туристичних маршрутів і вдосконалення тих маршрутів, які були раніше розроблені. І, зокрема, включення комплексу споруд Миколаївського собору у цей туристичний маршрут. Це дзвіниця, хочемо обладнати реставраційну майстерню, створити фондосховище, бо багато предметів, які не будуть в соборі, так, а будуть у фондах зберігатися, які потребують ще реставраційних робіт. І, крім того, ми ще хочемо відкрити при соборі ось тут такий кімнату музейну, де буде представлені якісь речі там певні, так, фрагменти старого іконостасу, і де буде розповідатися, власне, історія ось цього комплексу Свято-Миколаївського собору. Що потрібно вам зараз для того, аби реалізувати ці плани, крім якихось таких ремонтних робіт? Ну, крім ремонтних робіт, це ще фінанси в першу чергу, це і кадри, це і, ну, і час певний нам потрібно, щоб це все реалізувати. Але в нас є вже чіткий план дій, і ми вже, як то кажуть, будемо рухатись до того. Я думаю, ми це на 24-й рік зможемо зробити.
Що стосується фінансів, чи є якісь державні програми, можливо, щоб допомогти? Або може громада якось може долучитися до цього? Може і громада до цього долучитися. Є, чи можливо, і через державні програми якісь, і через грантові кошти. Ми будемо розглядати різні варіанти. Побачимо, за які це кошти буде реалізовуватися. Є внутрішні резерви, але цих коштів, звісно, не хватить. І, скоріше за все, ми будемо орієнтуватися на якісь державні програми і на грантові кошти. Чи можете якось сказати про те, яке значення має ця пам'ятка в межах нашої області порівняно з іншими такими храмами? Ця пам'ятка в межах не тільки нашої області, в межах, скажімо, всієї центрально-східної Європи має велике значення, бо тут на цій пам'ятці простежена вся історія від 16-го до сучасності. Тобто ми бачимо історію від утворення Речі Посполитої, так, які тут події відбувалися, як виникав цей собор, потім період Речі Посполитої, так, потім її розпад, потім Російська імперія, Незалежна Україна і навіть сучасні події теж відбились на цьому соборі. Тому цей собор – це є така невеличка енциклопедія, ілюстрована історія України в контексті історії Європи. А скільки в нас є таких храмів такої давнини і такої історії? В області є в нас багато храмів, скажімо, але от саме костели от 16 століття, їх є менше і значна їх частина, вона в стані руїн, так, перебуває. А цей костел, він якби трансформувався потім у храм православний, так, і зараз він функціонує як храм, як собор православний, тому він добре зберігся до наших днів, він має автентику якусь частини, ось. І таких храмів небагато. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, говорила сьогодні з Василем Євчишиним.